Привітаннячка! Привітаннячка від Електроліні «Рідна Україна». Я, Олександр Шелест, раду запрошую вас зіграти, бо понеділок настав. І не просто понеділок, сьогодні масниця розпочинається. Так, масляна на дворі. А це означає, що варто веселитися усі парубки, дівчата, хлопці і неймовірно красиві жінки, чолов'яги, старі, малі, усі до нас, бо рідна Україна на часі. І це означає, що у всіх має бути піднесений настрій, і ми у тому допоможемо. Ми, це я, Олександр Шелест, і наша команда, що робить це неймовірно телевізійне дійство і ще більш привабливим, ваші телефонні дзвінки, ну, відповідним чином відповіді на запитання про все на світі українське. 050-210-0898, живий ефір на звичайний мобільний, зателефонуйте і потрапите, де б ви не були, отримайте свої подарунки. Ми розпочали. Шановні пані та панове, собі просто не уявляєте, який неймовірно яскравий і позитивний сьогодні день, тому що розпочинається тиждень, коли можна геть усе, і навіть трішечки більше. Не можна постувати, не можна обмежуватися, варто просто таки насолоджуватися цим сиропусним тижнем. Так, або бабиним тижнем, або іще силу-селену назву має безпосередньо цей тиждень і сьогоднішній день, що стартує цей тиждень саме з нього у нашому із вами українському автентичному просторі. Як приємно, що ви будете це розпочинати робити, об'їдатися млинцями, варениками з сиром, об'їдатися буквально от зараз із цього вечора. Вже можна, вже гайда. Будемо разом це робити. Ну, а щоб не обжертися з телевізійних екранів подарунками, ми пропонуємо вам порційні речі. В який спосіб? Дуже простий. Якщо ви телефонуєте із Сєвєродонецька, то ваша порція – це кіно, духовне їдло. Духовне і, ну, таке, що вражає, і таке, що є і відповідає усім сучасним вимогам. Тобто ви, сєвєродончани, якщо телефонуєте до рідної України, можете виграти запрошення на дві персони на будь-який сеанс, що безстроковий термін діє саме у Сєвєродонецькому кінотеатрі «Современник». Ви телефонуєте до нас, ви граєте, зберігаєте собі запрошення на дві персони на будь-який раз і будь-який день, і вирушаєте тоді, коли вам завгодно у кіно. Якщо ж ви телефонуєте з інших областей, інших регіонів, з усієї планети Земля до нашої програми, тому що ми у тестовому мовленні, наш телеканал мовить і на супутник, то ми вам поштою доправимо українську мовну книжку. І все, вам жодним чином не треба турбуватися, в який спосіб ви, шановні пані та панове, можете доїхати до Сєвєродонецька, де це, пошукати на мапі навігатор, як він працює. Є 3G, немає, 4, буде G, не буде. Байдуже, ви телефонуєте, ви граєте, і ми поштою доправляємо до вас призи. В Укрпошті, що нам у цьому допомагає, без будь-яких 3-4G знають, як дістатися до вашої оселі. Звичайно, якщо ви ще індекс скажете, то це можна бути іще швидше. Тож, дякуємо головній пошті країни за те, що ми можемо таке приємне для вас робити, а ви відповідним чином мати насолоду від гри. Якщо ж ви телефонуєте, і сьогодні це дуже своєрідний і цікавий, як на мене, момент, якщо ви телефонуєте саме із Краматорська і Слов'янська сьогодні, то до вас може бути велике щастя приєднане, також літературне. Книгарня є, це найширший вибір найрізноманітніших книжок, літератури і іноземних авторів, і вітчизняних, і таких, що є класикою, і нових, і саме сертифікати від книгарні із назвою «Є». Ми для усіх краматорчан, ну і відповідним чином мешканців Слов'янська, розігруємо. І ви їх отримаєте і можете на 100 гривень зробити собі знижку, відвідавши цю книгарню. Також, шановні друзі, якщо ви телефонуєте з того боку лінії розмежування, що на Луганщині, що на Донеччині, ми, звичайно, не можемо вам подарувати сертифікат, не можемо подарувати книжку поштою чи запросити у кіно, але ми можемо вам поповнити рахунок мобільного. І так будемо робити. Тому, якщо ви нас чуєте, бачите і серцем, і з рідною Україною, телефонуйте, вигравайте собі поповнення мобільного. Начебто все розповів про всі подарунки і будемо нарешті грати. Доброго вечора, здрастуйте. Доброго вечора. Зі свято вас і ваш колектив. Ох, красно, дякую. Хто ви звідки, назвіться? Це на Старобільський район.
пані Валентино, як приємно. Ви вже млинців напекли? Ви вже вареників наробили? Наробили, наїлися. Діли дивилися телевізор. Ой, ви знаєте, коли ситий, так легко виграти в телевіктори до рідна Україна. Я вам бажаю удачі. Давайте обрати фішку. 1, 2 чи 3. Прошу, робіть свій вибір. Двійка. Двійка. Хай буде двійка, що під двійкою. Слово, пісня, світлина, ми довідаємося за мить. Комп'ютер покажи. Він у такий рандомний, спосіб випадковостей обирає для вас запитання світлину. Відповідаєте правильно, отримуйте від нашої програми книжку Джеймса Мейса «Україна. Матеріалізація привидів». Цікава історична розвідка і, непогана книжка, до речі. Вам бажаю успіху, щоб її отримати поштою. І до запитання. Світлина на екрані. Ось така. Запитання до цієї світлини. Ви ж знаєте, що це таке, правда? Мільйоза таке. Ні. Ви що? Це колодки. Так. Свято колодії в нас. Колодія, якщо бути точніше. Тобто не просто масниця, не просто масляна розпочинається, а ще і такі... Дохристиянські часи саме у нас, в українців, звичай колодки чіпляти. Запитання до цієї світлини. Кому? Увага! Заміжні жінки. До ноги. Це дуже важливо. Заміжні жінки до ноги прив'язували колодки на масницю. Варіанти відповіді. Неодруженим хлопцям... Батькам неодружених хлопців і незаміжніх дівчат, свійській худобі чи одруженим менш ніж півроку подружжям. Таке запитання на знання української автентичної традиції. Ні, я знаю, що в'яжуть хлопцям молодим, то що не жонати, щоб женилися. Це я знаю. Так. А відповідь на це запитання яка? Запитання. Не зрозумію, як це сказати. Неодруженим хлопцям. Неодруженим хлопцям ваша відповідь. Тобто приходить заміжня жінка і вішає до ноги колодку неодруженим хлопцям. Розбереться, ми 100 грам. Як варенички з'їли, можна і 100 грамів. Ви ж вдома, це ж ми на роботі. Масницю святкуємо. У прямому ефірі. Називайте свій варіант відповіді, прошу. Я не знаю, що молодим хлопцям в'яжуть, хто не одружений. А як ще сказати, я не знаю. Красно, дякую за цю відповідь. Вона неправильна, неточна і не зовсім ви вчиталися на запитанні, тому що я ж акцентував конкретно на конкретні речі. Так, вішають молодим неодруженим хлопцям, щоб до пари була оця колодка, але вішають на ліву руку дівчата. Дівчата приходять, сміються з хлопців і вішають на ліву руку цю колодку. А тут же ж запитання було, що розпочався, шановні пані та панове, бабин тиждень у телевікторині «Рідна Україна», усій планеті Земля, усіх українців. Баби беруть і святкують народження колодки. Беруть цю колодку, вона народжується, а потім заміжні жінки рушають до хати і не до руки до лівої, а до ноги в'яжуть ці колодки. Кому? Будемо з'ясовувати буквально за кілька миттєвостей, коли будемо приймати новий телефонний дзвінок. У нас вже є хтось на лінії. Доброго вечора! Здрастуйте! Добрий вечір! Як вас звати? Хто ви? Звідки? Мене звуть Катерина, я з Рубіжного.
Пані Катерино, красно дякую за те, що додзвонилися, за те, що граєте у телевікторину «Рідна Україна». Ви зараз наражаєтеся на успіх. Ну, по-перше, із масницею вас. Ви вже відвідали ярмарок якийсь, можливо, щось купили, можливо, там десь на ярмарку млинців поїли, чи дома хтось приготував. Куштували вже млинці? А вареники? І вареників з сиром немає в хаті? Ну, їла вчора. Ну, правильно. У нас у міських, от ви, Катерина, з Рубіжного, ми ж бо міські тут, нас заздалегідь прийнято святкувати. Або до, або після. Ну, після там ще буде. А от до зустрічали масницю безпосередньо до приходу масниці. Круто, я вам заздрю, але до заздрощів усіх інших. Ви можете книжку цю виграти, вона поштою до вас поїде обов'язково у разі правильної відповіді на запитання. Кому прив'язували до ноги колодку на колодія заміжні жінки за традицією? Варіанти відповіді. Неодруженим хлопцям, батькам неодружених хлопців і незаміжніх дівчат, або свійській худобі, чи одруженим менш ніж півроку подружжям? Ну, мені бабуся так розповідала, що на масленицю заміжні жінки до ноги прив'язували колодки неодруженим хлопцям. Подумайте, це був попередній варіант. Попередньої глядачки. Бабуся вам правильно казала. Правильно. Але то не заміжні жінки. Заміжня жінка приходила до хати і прив'язувала кому? До ноги. От ви як? Ну, ви заміжня чи ні, Катерино? Ні. От, от ви як незаміжня можете прийти і бешкетувати трохи і хлопцям прив'язати таку ж колодку. Хтось це робить до ноги, хтось до руки. Ну, зазвичай, що дівчата незаміжні, неодружені дівчата, от як ви, в'яжуть хлопцям колодку зі стрічками до лівої руки. Або до ноги, а потім вони селом мандрують, з них, ну, беруть на кпини таким чином. А тут... Батькам, остаточна відповідь. Остаточна відповідь і правильна, вітаю вас! Так воно і є, батькам, направду, тому що збиралися заміжні жінки у хаті, святкували народження колодки. І цю колодку брали і йшли до усіх своїх знайомих, що мають незаміжніх, неодружених діточок. І брали на кпини саме батьків, мовляв, що ж ти за батьки ви такі, що ж ти за батько, що ж ти за мати, що не одружила свого чада і не віддала заміж. Ви виграли, так воно є, і саме їм колодку прив'язувало до ноги. Але це не таку колодку, що зі стрічками, що ви бачили на світлині, а замотану у хустину, неначе немовля. Я вас вітаю з перемогою, ви молодець, вам, Катерино, пощастило сьогодні отримати ось цю книжку. Я дуже-дуже сподіваюся, що ви її прочитаєте, нехай вона і така товста. Товсті такі книжки читаєте вже? Так. Читаєте? Так, читаю. Ну тоді, як начитана людина, передайте привіт усім, хто нас зараз бачить і чує. Прошу вам слово як переможниці. По-перше, вітаю усіх з Марляною. Бажаю смачних мунців та вареників. По-друге, передаю привіт усім своїм рідним. А по-третє, передаю привіт своїм друзям з Рубіжанської 8-ї школи до класу 6-го Б.
Що з тебе? Рубіжанська восьма школа, привіт вам із Масляною усіх, хто бачив, як перемогла нас Катерина з Лубіжного. Ви так само можете доєднатися до числа переможців нашої телевікторини сьогодні. Ми продовжимо і просто зараз будемо обирати нову фішку, нове запитання. Телефонуйте, встигніть 050-210-08-98. Ми продовжуємо. Телевікторина «Рідна Україна» – це місце, що тут завжди масниця, завжди свято. І дуже приємно розпочинати саме із понеділка святкувати. А так бува тільки коли. Ну, коли якесь свято припадає на вихідні і відповідним чином понеділок вихідний. Або коли це робочий понеділок, так хочеться святкувати саме під колодіям, саме під бабин тиждень і його початок, і їсти, насолоджуватися млинцями усім. Є, до речі, хтось на зв'язку, хтось, можливо, вже насолодився. Доброго вечора, здравствуйте. Доброго вечора, вітаю вас. Красно, дякую. І вас так само. Як вас звати, хто ви звідси, назвіться? Дмитро, Старобільський район, село Підгорівка. Пане Дмитро, дуже приємно, давайте зіграємо і розпочнімо перемагати із першого дня масниці. Я прошу обрати вас фішку. 1, 2, 3. Два. Двійка. Хай буде, що під двійкою слово, пісня, світлина, комп'ютер покажи. І комп'ютер відповідним чином демонструє. У вас буде запитання, пісня. Відповідайте правильно на запитання пісні, отримуйте ось все те незриме світло. Так і зветься ця книжка цікавої авторки. І напрочуд дуже приємно мені буде вам її подарувати поштою. Ви отримуєте собі ось таку дуже цікаву книжку. Давайте її вигравати. До речі, про запитання пісню. Ваше завдання просто зараз на екрані. Вам потрібно перед тим, як прослухати пісню, подумати, хто співає пісню Масляна, виконавці творчого центру, яке очолює Наталя Май, Борис Апрель, Микола Вересень, Орест Лютий. Слухаємо. О, така пісня. Якась людина, котра очолює творчий центр, і оці вихованці разом із цією людиною співають пісню «Масниця». Ну, я думаю, нехай буде Борис Апрель. Тобто? Ваша відповідь? Наталя Май. Дмитро. Ваша відповідь остаточна, чітка і зрозуміла. Борис Апрель. Тобто ви вважаєте, що Борис Апрель очолює дитячий творчий центр, що співає отакі пісні? Ну, тоді нехай буде Микола Вересень, це вже остаточна відповідь, не Микола Вересень. Микола Вересень – то остаточна відповідь? Та я не знаю, просто про нього останнім часом не чув, мало чим він там займається, можливо вже. Можливо, діточками співає? Ну так, ну нехай Наталя Май буде, Наталя Май. Буде Наталя Май, вітаю вас красно, ви виграли! Артистка України, вона на Полтавщині працює, і у Полтаві в неї свій дитячий творчий центр. Там вони співають геть різні пісні, і ті, що пише сама Наталя Май, і відповідним чином з ними, з дітлахами, з різним своїм колективом, таким великим центром виконує. Або і ось такі пісні, що про масниці безпосередньо і до свята. Ви виграли, я вас вітаю, не на лисничків
поштою до прами від рідної України, а книжку. Ось таку, але вона про світло, цікава, класна. І прочитайте її обов'язково. А от на листочків та неймовірно чудового настрою під початку бабиного тижня я вам пропоную побажати усім, хто нас чує. Вам слово для привітів, Дмитро. Так, я хочу передати привіт і вас усіх привітати. І вам дякую, таке важке питання було, що... І батькам своїм хочу передати привіт, усіх з Масляною привітати. І хочу передати привіт найкращій своїй подрузі Жені. Вона зараз, ну, далеко у Мінську. І передаю привіт також з Масляною. І всім тепла, щастя, здоров'я і теплого сонця. Красно, дякуємо сонечко. Млинчики позначають його, і вам сонечко у віконечко. Красно, дякую за те, що ви з нами, телефонуєте і виграєте. Номер шового ефіру 050-210-98. Ми щопонеділка у живому ефірі. Це другий випуск завершується. Буде, ну, перший випуск завершується, буде ще другий. Ви телефонуєте, щоб встигнути зіграти. В нас буквально є час для того, аби подолати наступне запитання. Оберіть його з-під фішки за кілька миттєвостей. Телевікторина «Рідна Україна» набирає своїх обертів і Масляну святкує. Святкує і вам кланяється. Усім тим, хто з'являється в наших ефірах. І от зараз хтось додзвонився. Доброго вечора. Здравствуйте. Добрий вечір. Як вас звати? Хто ви звідки? Максим, місто Рубіжне. Максим з Рубіжного, як приємно, пане Максиме. Я вас вітаю і з тим, що ви додзвонилися і граєте з нами. Давайте Рубіжне нехай буде мати іще одного переможця сьогодні. І з початком Масляної усіх привітає таким чином. Але після своєї перемоги. Ну, щоб здобути перемогу, потрібно обрати фішку. 1, 2 чи 3? Номер 1. Максим з Рубіжного обирає одиничку. Що під одиницею? Слово, пісня, світлина. Ну, давайте подивимося. Під одиничкою Максим дістає запитання слово, відповідає правильно. Декілька слів отримає вертеп, роман про Майдан. Олени Захарченко ця книжка. Отримайте її і поштою до вас вона прийде обов'язково. А от просто зараз безпосередньо до запитання, воно з'являється на вашому екрані. Скажіть, будь ласка, Максиме, людину якої професії називають... Колодій. Є варіанти відповіді. Це стельмах, сокирник, мірошник, кушнір. Ось таке запитання. Колода. Колодій. Це хто? Стельмах, сокирник, мірошник, кушнір. Я вважаю, що, мабуть, це сокирник. Може, колода, сокира. Колода, сокира. Так. Це буде остаточна відповідь чи ні? Не впевнений, але думаю, що сокирник. Залишаєте відповідь сокирник? Так, залишаю. А дарма. Красно, дякую за те, що ви дуже близькі були до правильної відповіді. От впритул наблизилися, але ні, на превеликий жаль. Номер живого ефіру 050-210-98. Є подарунки, є вас. Класний шанс, нагода зателефонувати і виграти. В нас залишилося декілька хвилин, і я дуже хочу, щоб ви встигли буквально зараз. Ми будемо приймати ваш наступний телефонний дзвінок. Телефонуйте, варіантів менше для вибору. У нас є хтось на зв'язку. Доброго вечора. Здрастуйте. Здравствуйте. Хто ви? Звідки? Назвіться. Мене звуть Тетяна. Я з Сєвєродонецька. Дуже приємно, пані Тетяно. Тетяно, ви з Сєвєродонецька, тому підете у кінотеатр «Современник». Ви можете виграти просто зараз запрошення на дві персони на будь-який день, коли вам тільки буде заманеться, якщо відповісти на запитання.
Хто такий колодій? Кого називають? Якої професії людину називають колодієм? Це стельмах, сокирник, мірошник, кушнір. Колодій – це ж назва від слова «колода», я так розумію. Сокирник не підходить. Так. Якщо стельмах, таке може бути? Це ваша відповідь? Та ні. Давайте кушнір. Моя відповідь – кушнір. Це остаточно. Так. Ні, то не кушнір, а от хто ж такий колодій, шановні пані та панове, довідаємося вже у другому випуску саме з цього запитання і подолання цього запитання. Ми розпочнемо наш другий випуск о 18.25. Ну а ж поки я, Олександр Шелест, закликаю усіх дивитися події о 18.00 і повертатися до нас, догравати у цю масницю. Нехай комусь не пощастило. Це означатиме, що до прощеної неділі я усіх буду перепрошувати. А я поки не перепрошую, а наголошую на тому, що любіть Україну, бо вона рідна, і дивіться наш телеканал «UA Донбас».